Усім привіт! Мене звати Юрій Прокопик, і ми з тобою сьогодні вивчимо крутий даний шафл. Відео танців під музику ти можеш подивитися в моєму інстаграм, посилання я залишу нижче під відео і також ось тут буде підказка. Усім дякую за перегляд, надіюсь тобі сподобалось це відео, якщо так, то обов'язково підтримуй мене лайком та підпискою на мій канал. Усім пока-пока! Незнакомое море в чужом берегам.